Щотижня після Пасхи, і сьогоднішній день ми продовжуємо говорити на тему Воскресіння. Ми віримо, що Христос воскрес. І знаєте, в ці дні приємно чути від людей ствердні слова, які? Воістину воскрес. Сьогодні багато хто говорить, що Христос воістину воскрес, навіть ті, які не вірять, що Він воскрес. Так прийнято просто, да? Просто так прийнято. Але ж сьогодні я хотів поговорити, чому Воскресіння Христа так важливе для нас. Можливо, ви чули, і наша церква пережила не так давно, 3 тижні тому, велике потрясіння. І одна із цілей, чому я хотів говорити на ці теми, ми це вже 3-й тиждень підряд говоримо на тему Воскресіння, бо нам ця сила потрібна. Так давно трагічно загинув пастор нашої церкви, мій добрий друг Даніїл. І тоді, коли я розумів, що ось в неділю треба буде проповідувати, у мене не було слів. Ви знаєте, як це. Коли помирає твій друг, і тобі треба щось говорити, зміцняти сім'ю, церкву, підтримувати, слів немає. Але я впевнений в тому, що в Біблії вони є. Я знаю це. Я сам переживав біль втрати, важкі болі. Коли ми говоримо про смерть, нам про це неприємно говорити. Нікого немає людини в здоровому глузді, який би спокійно говорив про смерть. Але от в чому парадокс. Що найсвітліше свято в християнстві, в усьому світі, Воскресіння, неможливо без смерті. Бо щоб воскреснути, треба було Ісусу Христу померти. Сьогодні я хочу говорити на тему, яку взяв із першого писання апостола Павла до коринтян, і оце вже буде 3-й тиждень, ми закінчуємо саме цей розділ, так часто ми робимо. Моя ціль не говорити те, що я хочу. Я, знаєте, я багато можу говорити. Але який толк з того, що я буду говорити або ви? Я не мудріший за вас, щоб когось вчити, як жити. Я не вважаю себе наймудрішою людиною. Я знаю, що у вас життєвої мудрості більше в когось набагато, чим у мене. І ви маєте повне право сказати, слухай, синок, злазь звідси, я б тут поучу. І ви матимете право, це нормально. Але є та мудрість, яка вище за нас. І Бог захотів її залишити в Біблії. І тому, знаєте, це поєднує нас і це нівелює навіть різницю у віці, у вихованні, в соціальному положенні. Все нівелюється, тому що є той, який дав Божий закон. Це сам Бог. Сьогодні я хочу говорити, все-таки взяти цю перспективу думки про ворога, адже сьогодні так багато ворогів навколо нас. Через ворогів більшість із вас вимушено знаходяться тут. Тому що деякі люди подумали, що їм все можна. І я радий за те, що наша Україна сказала, вам не все можна. Я радий за те, що Збройні Сили наші, хлопці сказали, ні, вам не все можна. І вони стоять на своєму місці. І ми, як церква, ми їх підтримуємо. Тому що ми маємо законне право на це. Але є один безпощадний ворог, з яким зіштовхується кожна людина в світі. Це смерть. І отже, я сьогодні хочу говорити на тему смерть – безпощадний, але переможений ворог. Смерть – безпощадний, але переможений ворог. Чому думки про смерть вселяють страх людини? Чому? Тому що це часто схоже на стрибок в темну печеру, в якій ти не бачиш, що там на дні, ти не бачиш, що в стінах. Це просто стрибнути туди, куди ти не бачиш куди. Ти не знаєш. Ти не знаєш, що далі. Нам властиво думати про смерть, як про щось негативне, і це нормально. Як щось страшне. Адже після цього, як ми зіштовхнемося з смертю,
нашій родині, в суспільстві ніколи не буде так, як раніше, правда ж? Людину не повернеш, все кардинально змінюється. До розмов про смерть зазвичай люди вдаються, коли знаходяться в повному відчаї. Знаєте, так часто підлітки та й дорослі люди, коли вони хочуть вже померти? Коли вже в такому ступорі, що ніякого просвіту в кінці тунелю вони не бачать, і вони ладні вже говорити хоч про смерть, хоч про що завгодно. Чому? Бо вони в повному відчаї. Або, з іншої сторони, хочуть виділитися своєю унікальністю. Можливо, щось пережили, що додало впевненості. Але не менш того, питання смерті завжди є для нас болючим. І це нормально. Адже кожен розуміє, що нікому із нас, живих, цього не уникнути. Це те, що рівняє всіх. Багатих, бідних, освічених і ні. Це все, що рівняє. Я думаю, що кожен із вас, коли там в соціальних мережах бачив такі картинки, да, коли людина з повними чемоданами грошей підходить, ну, по-різному люті, до смерті з косою, давайте так зобразимо. І каже, да-да-да, залиши тут. Туди не понесеш. І ми всі це розуміємо. Але ж так хочеться себе застерегти і щось зберегти в собі. Клайв Льюіс, дуже гарний автор, люблю його цитувати, так що, можливо, часто буду посилатися на нього. В нього є книга «Боль утрати». Це такий важкий труд, коли він написав після смерті дружини. Це автор «Хроніки Нарнії», дуже відомий автор, да? Ще одну книгу я хочу порекомендувати, це «Просто християнство». Дуже шедевр, шедевральний труд для любої людини, яка хоче зрозуміти християнство на простій мові, без літургій, без, знаєте, заковиристих слів, а просто подробно зі сторони людини, яка скептично відносилась в свій час до Бога. Що він говорить? Бог не намагається перевірити, наскільки істинною або сильною є моя віра чи любов. Він і так це знав. Цього не знав я. Він садить нас одночасно на лаву підсудних, місце свідка та у крісло судді. Він знав з самого початку, що мій храм, моє тіло, картковий будиночок. І єдиний спосіб змусити мене це зрозуміти – знаєте, коли він після смерті дружини слова такі написав, я розумію про що, про оцю його велику біль, і він каже, єдине місце зрозуміти, наскільки ми хистки, це втратити. Сьогодні ми скільки втратили? Багато втратили. Стосунки, звичні зв'язки, природній спосіб життя, мислення. Ми по-інакшому думаємо, ми вже не будемо такі, як були. Хтось втратив дім, хтось втратив все, хтось втратив рідних. Багато болі, страждання, те, з чим ми зіштовхнулися, і уже так, як раніше, ніколи не буде. Ніколи. Біль втрати не можна зменшити ніяким чином. Не можна сказати, що та нічого, все буде добре, добре не буде. Буде, але не так. Біль втрати нашого пастора, біль вашої втрати, її треба проплакати, її треба пройти, її треба пережити. Треба винести. Треба навчитися відкривати це Богу. Будь-яка надія християнина на вічність ніколи не нівелює болі розлуки з близькою людиною. Проте з цією болю ми необхідно підемо кудись за надією або полегшенням. Ми неодмінно кудись підемо. Тільки Божа перспектива, тільки те, як Бог називає вічність, дає не лише сили пройти це зло і страждання, але й змінити наше відношення до подальшого життя на землі. Я вірю, що коли ми пройшли це, ми можемо стати або зовсім слабими, або незламними. Правильна перспектива на переживання, на біль, на страждання в різному навантаженні або вбиває, або робить нас сильнішим. Про це говорить Біблія. Я хочу прочитати із 15 розділу першого послання до Коринтян той вірш, який ми не закінчили минулого разу.
Це з 35-го вірша. Знаєте, були апостол Павло відповідає різним людям на скептичні зауваження відносно вічного життя. Але дехто скаже, як мертві воскреснуть? І в яким тілі вони прийдуть? Нерозумний, що ти сієш, те не оживе, якщо не вмре. І коли сієш, то сієш не тіло майбутнє, але голе зерно, яке трапиться, пшениці або чогось іншого. І Бог йому тіло дає, як захоче. І кожному зерняті тіло його. Не кожне тіло однакове тіло, але інше в людей, інше тіло в скотини, інше тіло в пташок, інше у риб. Є небесні тіла і земні, є інша слава небесним і інша слава земним. Інша слава для сонця, інша слава для місяця, інша слава для зір, бо зоря від зорі відрізняється славою. Так само і воскресіння мертвих. Сіється в тління, в нетління встає. Сіється в неславу, у славі встає. Сіється в немочі, у силі встає. Сіється тіло звичайне, встає тіло духовне. Є тіло звичайне, а є тіло духовне. Так і написано. Перша людина, Адам, став душею живою, а останній Адам, ми поговоримо про це, то дух оживляючий. Та не перше духовне, але звичайне, а потім духовне. Перша людина із землі, земна, а друга людина із неба – Господь. Який земний, такий земні. І який небесний, такий небесні. І як носили ми образ земного, так і образ небесного будемо носити. І це скажу, що тіло і кров посісти Божого царства не можуть, ані тління, не тління не посяде. Ось скажу вам таємницю. Не всі ми помремо, а всі змінимось. Раптом якого ком змигнути, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить бо тлінне оце зодягнутися в нетління, а смертне оце зодягнутися в безсмертя. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смерти в безсмертня зодягнеться, тоді збудеться слово написане «поглинута смерть перемогою». Де смерть твоя перемога? Де смерть жало твоє? Жало ж смерті – то гріх. А сила гріха – закон. А Богу дякувати, що Він, Господом нашим Ісусом Христом, перемогу нам дав. Отож, брати мої любі, будьте міцні, непохитні. Збагачуйте завжди у Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господі. Це було Слово Боже. Це те, що істинне. І, можливо, це досить складний текст для нашого розуміння. Я хотів би його зобразити через три простих речі. Перша річ, про яку ми поговоримо, що смерть – це не крапка. Як би навіть не хотілося, смерть – це новий початок. Смерть – це новий початок. Слава якраз та, що набувається, вона знаходиться в помноженні. І спершу апостол Павло дуже сильно пояснює, що як би там нам не хотілося, але ми відрізняємося від шимпанзе. Ну, наш родич, хотілося б, мабуть, що хотілося б, щоб найближчим нашим родичем був шимпанзе, але, знаєте, Біблія говорить, що ми різні ось з якої перспективи. Що кожна тварина, вона має свій початок і має свій кінець. Вона обмежена. А ось що відрізняє будь-яку людину. Вона має свій початок і не має кінця. Школьники це вчать в школі, і вони говорять, що є відрізок. А як називається, коли є початок, а немає кінця? Промінь, да, луч. Правильно. Видно, що мама робить уроки. Промінь. І знаєте, от навіть математика нам підказує суть людського життя, а тоді здогадайтеся, що таке пряма. Що немає ні початку, ні кінця. Це і є наш Бог. Якщо математично зобразити. І цікаво, що коли говориться навіть математичною мовою відрізок, то це кількість точок на прямій. Тобто це те, що виникає в тому, що створив Бог. Все залежно від нього. І так Біблія говорить, що все від нього, ним і для нього створено. Він є центром Вселеної, а не ми. А ми знаходимося в ньому. І як промінь ми маємо свій початок і не маємо кінця.
Про вічність ми ж починаємо думати тоді, коли вже наші справи кепські. Тоді, коли найгірший варіант, навіть по ту сторону найгірший варіант, нас уже не лякає. Ми кажемо, ну, уже хоч смерть. Тут наскільки погано, що хоч смерть. Це іноді тому, що ми просто не розуміємо, що там за порогом. І для того, щоб нам було зрозуміліше, дуже часто Біблія використовує різні порівняння. Вона порівнює і каже, слухай, ти хочеш здобути колосок або кущ картоплі, ми от, я думаю, що всі там, хто міг, хто знав, в такої ідеї можливість, уже відсадилися, да? І вони кажуть, ну, хочеться зібрати урожай. Ми знаємо, що ми від цього залежні, адже ми не знаємо, наскільки довго продовжиться ця війна, і ми хочемо бути забезпечені продуктами. Це нормально. Але каже, якщо ти хочеш зберегти свою картоплю і залишив її в себе в погребі, ти мудро чи не вчені? Ну, не зовсім. Тому що ти її не збережеш, тому що пройде десь в середині літа, тобі треба буде все-таки зайти в цей погріб, взяти велику лопату, взяти великі корзини і все винести на навоз. Все, ти не зберіг. В принципі, про це ж саме каже Писання, пояснюючи нам, людям, що таке вічність. Він каже, якщо ти хочеш зрозуміти, що це таке вічність, і він говорить ці слова. Нерозумний, що ти сієш, не оживе, якщо не вмре. Коли ти сієш, зілиш не тіло, а майбутнє. Тобто ти не молоду картоплю сієш, ти ж сієш стару. Ти сієш голе зерно, одне. Ти не колосок сієш, ти сієш одне зернятко, яке трапиться, пшениця або чогось іншого, а Бог йому тіло дає, як захоче кожному зернятку тіло його. І не кожне тіло однакове. І він говорить, що оця слава, тобто майбутнє кожної людини, залежить не від того, наскільки ми тут виберемо правильне життя навіть. Залежить не від того, наскільки ми були гарними. Залежить не від того, наскільки ми були успішними, скільки ми заробили. Залежить від того, які наші стосунки з Богом, бо Бог дає тіло майбутнє. Слава можлива після смерті. Тому що людина була створена для більшого, аніж просто прожити 30, 50, 60, 70 років. Набагато більшого. Часто, з іншої сторони, я чую відносно слова «слава». Дуже люди бояться, особливо віруючі люди, я чесно признаюсь, для людей, які, можливо, ви далекі там, від християнства. І часто віруючі люди буває, бояться сказати слово «слава Україні». В нашій церкві не бояться, слава Богу. В нашій славі не бояться. Буває, знаєте, ой, слава Україні. Та ні, тільки Богу слава. Цей текст наскільки класно пояснює. От ми з Сашою їздили там на Західну Україну, спілкувалися. Ну, слухай, а дійсно, подивись, як Біблія навіть говорить. Каже, інша слава земним, інша небесним. Слухайте, я можу сказати реально слава героям України. Правда ж? Сьогодні в котельві не гремять взриви, тому що хлопці стали на передовій і не пустили сюди. Вони молодці, їм слава. Але кожна слава, ніхто не може забрати Божу славу і присвоїти собі. Чому? Бо це інакша слава. Що це така слава? Біблія була спочатку написана на євриті. Я не володію вільно євритом, але декілька слів знаю. Одне із слів дуже важливе, яка означає слово «слава», означає «кавод». Тобто, знаєте, сьогодні нас кажуть «вес в обществі». Коли людина має вагу в суспільстві і кажуть «о, це славна мама». Яка славна мама? Мама-герой. Хто це? Та, в якої є троє і більше діток. Да? Вона виховує, кажуть, слухайте. Молодці. Ми говоримо про державу. Яка це славна держава? В якої є матеріальне забезпечення, в якої є гарна армія. І сьогодні весь світ говорить, слухайте, ми навіть не розуміли, що Україна настільки славна. Чому? Бо могла здати відсіч великій державі супротивнику, сказати, ні, ти не підеш сюди. І що це? Це слава. Але інша слава Бога, яка належить тільки Богу, яку не можемо забрати, це Його вага. Він каже, все те, що на землі,
моє. Ви не можете забрати моє, тому що моя слава вище за все. Сьогодні ж, коли ми дивимося на славу людей, на жаль, часто слава буває тільки після смерті. Да? Коли праці багатьох відомих людей стають прийняті після смерті їх творців. На жаль, багато батьків побачать плід молитов за своїх дітей, плід виховання. На жаль, багато вони зможуть побачити, або навіть не зможуть побачити, прийдуть тільки після їхньої смерті. Тільки тоді десь доходить нам, дітям, що мали на увазі батьки наші. Неможливо уявити, так само і неможливо уявити самодостатність зерна, як тільки в тому, щоб він продовжував род. Якщо хочеш зберегти зерно або картоплю, її необхідно погубити. Зробити нелогічні речі. Уявіть собі, що людина ніколи не мала справи із огородництвом. От з міста якогось приїхала, яка думає, що молоко дають спеціальні консервні банки, які знаходяться в торговому центрі. От все його уявлення відносно огородництва, відносно сільського господарства. І от він приходить, він думає, що все так. І він перший раз приходить на огород, і що він бачить? Беруть картоплю і кидають в землю. Каже, ух ти, а зачем ви це робите? Щоб урожай зібрати. І він що скаже на другий день? Що, пішли збирати? Ну ти ж вкинув? Треба йти збирати. Ми кажемо, ні. Чому ні? Ти каже, ну воно має там померти, щоб принести плід. Каже, так це ж нелогічно, так не можна вчинити. Ну, ми його втратимо. І дійсно, коли Ісус Христос пояснював про природу життя людини, Він казав, що ми маємо багато втратити. Один із текстів, який написаний в Євангелії, тобто в Новому Завіті, Євангелії від Марка, 8 розділ, 34 вірш, Ісус сказав радикальні речі. Марка 8, 34. Він покликав народ із своїми учнями і промовив до них. Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе. Хай візьме свого хреста та за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто згубить свою душу ради мене та Євангелії, той збереже її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить. Або що взамін дасть людина за душу свою. І тому, коли Бог говорить про важливість людини, Він говорить не про наше навіть тіло, не про наш матеріальний стан, не про наше виховання, хоча це все дуже важливо. Він говорить, найбільше, що треба, це душа. Зло, смерть і страждання – це неймовірний тиск, який відчуває вічна душа на собі, як наслідок, коли вона відділилася від Бога, коли душа обрала самостійне життя без Бога. Але іноді навіть такий тиск буває добром для нас. Клайв Льюіс сказав колись одну фразу, я її також процитую. Іноді правду можна дізнатися тільки через тортури. Знаєте, є такі крепкі орішки. Іноді правду можна дізнатися тільки через тортури, і тільки під тортурами ти сам дізнаєшся правду про себе. Тоді, коли нам боляче, ми дізнаємося, чого ми варті. Але слава зерна, яка знаходиться в тому, що вона має можливість народжувати. Каже, коли ти не вмреш, ти не принесеш плід. Іноді ми думаємо, що християнство полягає в тому, щоб просто стати кращими. Є люди, і ми думаємо, дивимося, там заходять люди в церкву, і, напевно, вони кращі. Ні, друзі, не кращі. Ви тут можете зустріти різних. Я вже довгий час пастор цій церкві з 2007 року. Я бачив різних людей. Більше того скажу, я буваю дуже різний. І мої діти, в мене 9 дітей, то вони можуть вам розказати про мене стільки всього, який я буваю нестерпний, агресивний, злий і просто нестерпний. Я християнин не тому, що я кращий за тебе. Ні. А тому, що я вірю в те, що Бог любить мене отакого, який є, і Він хоче мене зробити кращим. І більше того, я знаю, що Він може це зробити. Він може це зробити.
В нього є достатньо ресурсів, сил, щоб змінити мене не просто на рівні поведінки. І він сказав, ти маєш померти для себе. Що це означає? Для своїх очікувань. А я хочу. А буде так, як я сказав. А буде тільки по-моєму. І Бог каже, ні. Ти не цар Всесвіту. Інша слава тобі належить. Ти можеш прославитися, ти можеш щось робити своє, але це все не те. Бог каже, я знаю, що тобі потрібно. Наша задача – це не змінити мотиви наші на краще. Бог не вбачає в цьому християнство. Християнство в тому, щоб знищити смертоносне. Щоб померло те, що відділилося від Бога. І про що Господь говорить? І Він говорить, якщо ви були уважні, там був приклад такий. Каже, є перший Адам, перша людина, 45-й вірш. Перша людина Адам став душею живою. Хто чув колись ім'я Адам? Ну, підніміть руку, щоб хоч ви пошевелилися, бо знаєте, іноді навіть, треба пошевелитися, для того, щоб кров піднялась, і вона до голови прийшла. Ви вибачте, я люблю довго говорити, я намагаюся повільніше. Не так довго часу. Він каже, є один Адам, і є інший. Що ми знаємо про першого Адама? Що вони щось там схрумали, да? Що вони, а буквально чому це все відбулося? Тому що коли прийшов змій в цей сад, він каже, слухай, а ти думаєш, що Бог добрий? Подивися на себе. Він заборонив тобі їсти. Він не добрий. Він тебе не любить. Тому що він тобі ставив якісь заборони. А ти ж вільна людина. Зроби те, що ти хочеш. І на цьому воля людини закінчилась. Людина стала рабом гріха. Ми народжуємося з цією здатністю. Кожен, хто має в своєму оточенні маленьких дітей, грудних дітей, може підтвердити. Знаєте, мабуть, це тільки бабушки можуть сказати, ой, таке невинне, як немовля. Це бабушка, яка, знаєте, там приїхала в гості, побула і поїхала. А потім це невинне немовля залишилося без молока. Що відбувається, коли невинне немовля залишається без молока? Або йому просто стало некомфортно, йому щось захотілося, то йому водички, воно ні молочка, ні покормити, ні підгузник, ні, а йому просто хочеться, щоб мама або папа були поруч. Так йому 3 місяці, а він весь будинок може построїти. Ні, не так? Звісно. Чому? Мабуть, коли мама ще носила немовля, вона виховувала і казала, коли ти будеш підростати, будь ласка, вимагай свого. Маніпулюй людьми. Змушуй, щоб все оберталося навколо тебе. Вчили ж ми це дітей? А звідки дотіться в них? І Біблія це просто пояснює. Тому що вони унаслідували природу Адама першого. Ту, який сказав, а мені добре бути без Бога. Мені так добре жити. Мені комфортно жити без Бога, бо я буду вільним. Куди привела свобода? Як наслідок, ця свобода привела до страждань, болі, смерті, війни, розрухи, відсутності майбутнього. Але Біблія на цьому не закінчується. Вона каже, а Адам останній, то дух оживляючий. І це принципова різниця. І тут сказано, як написано. Де ж написано? Перша книга Біблії «Буття». Написано про створення першого Адама. Це «Буття», другий розділ, 7-й вірш. «І створив Господь Бог людину з поруху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина душею живою». Надзвичайний текст. І ви знаєте, я коли про нього думаю, в мене мурашки по кожі. От я не знаю, я постійно так переживаю Біблію, тому що я починаю думати. Дивіться, лежить кусок глини. Так оповідає Біблія. Я в це вірю. Тому що інша логіка розвертається до нашого часу, все дуже, дуже тісно зв'язано. Дивіться, Господь створив людину із пороху земного і вдихання вдихнув, і як наслідок, і стала. Бог вдихнув, і стала людина душею живою. Тобто душа жива, життя саме в собі, в людини, залежить від чого? Тому що Бог
вдихнув в неї життя. А вона каже, а тепер, Боже, я сама по собі, ти сам по собі, я сама по собі. А Бог каже, ні, я так не хочу. Чому? Мені боляче на тебе дивитися. Це так само, якби наша маленька дитина прийшла і сказала, а я тепер, знаєте, ну, це оце дітське, я тям, я сам. Я сам. Я все сам зроблю. І ти вже ходиш за ним, бо розумієш, що воно я сам, а треба ж головку підтримати, щоб він хоча б голову не розшиб. Нас, коли маленькі діти були, нас всі вази піднімалися вгору, да? Ну, це не спасало. Одного разу я заходжу, і у нас один із малюків сидить, а навколо нього розбита ваза стекляна. Велика була, красива ваза, хорошенька ваза була. Розбита. Чого? А я тям. Я хочу сам. Я сам, я не хочу ні від кого залежати. В це ми перетворили своє життя, коли обираємо своє життя без Бога. Але ось що означає другий текст. І інша стала душею живою. Адам другий, тобто говориться про Ісуса Христа, в Євангелії від Івана. Два текста прочитаю. Перший розділ, четвертий вірш. І життя було в нім. Євангелія від Івана 1:4. І життя було в нім, а життя було світлом людей. Каже, я дам життя. Життя людей буде, він каже, я прийшов на землю тільки для того, щоб вирішити твою проблему. Тобто був час, коли людина сказала, Боже, пожалуйста, ми самі по собі. Як наслідок руїна, гріх, розрухи, смерть. І що робить Бог? Іноді християни, навіть або люди, які дізнаються про християн, думають, що і Бог сказав, а тепер пашіть. Ви відділились від Бога, тепер заслужіть те, щоб Бог був довольний вами. А Бог такий, знаєте, дідок на хмарці, який сидить і каже, не так. А як? Ну, не знаю як, ну не так. Все і Богу не так. Йому треба угодити. І знаєте, це язичний спосіб мислення. Так Біблія не передає Бога. Я знаю Писання, я намагаюся постійно читати кожен день, прочитувати Біблію, застосовувати для свого життя. Я вже не знаю, скільки разів прочитав від корки до корки, я такого Бога я там не зустрічаю. І знаєте, якого я Бога зустрічаю? Бог каже, ти не справишся. Ти не можеш бути таким, як я хочу, бо ти відділився від мене. І тому я прийду на землю, я проживу святе життя. Життя буде знову в мені, і той, хто прийде до мене назад, отримає це життя. Ісус Христос прийшов на цю землю як Бог, щоб прожити те життя, яке ми прожити не можемо. Ми не можемо бути досконалими. І тому церква, віруючі люди, це не досконалі люди, але які вірять в досконалість Божу. І ще один текст, це Євангеліє від Івана 4, розділ 4:14. Він каже, більше того, ти не спроможний, ти як порожній сосуд, да? Ти як порожня посудина, в яку я наливаю свою воду. І дивіться, що оце алегорія. Євангеліє від Івана 4:14. Хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Через краї буде виливатися від тебе. Ти зможеш інших годувати, ти зможеш інших напувати, ти зможеш давати іншим тим, що самого в тебе немає. Тому тут і сказано, що тіло і кров посісти Царства Божого не зможуть. Безуспішність досягнути Бога своїми ділами, бо вони заплямовані першим Адамом. А віра капітулює в своїх досягненнях. Вона тримається тільки вірою, що Бог може нас змінити. Тому оце тління, наші намагання досягнути своїми ділами Бога, вони мають померти. Я не зможу, але довіритися Богу. Чому? Друге, на що я хотів звернути увагу, написано з 51-го вірша, і говориться про те, що смерть зазнала поразку. Ось кажу вам таємницю. Не всі ми помремо, але всі перемінимось. Мусить, 53-й вірш, мусить, бо тлінне оце зодягнутися в нетління, а смертне оце зодягнутися в безсмертя. Якщо коротко. Життя і смерть їх не стримати. І 52-й, і 53-й вірш якраз говорить, мертві воскреснуть, ми перемінимось, бо мусить це тлінне задягнутися в нетління. Мусить. Тобто, іншими словами, не завжди так буде. Не завжди буде такий уклад життя, який в нас зараз є. Не завжди так буде, як ми бачимо навколо себе. Не завжди так буде. Слова надії з однієї сторони і відчаю з іншої сторони, в залежності від контексту,
наших стосунків із Богом. Що ми обираємо життя без Нього, нас лякає вічність. Те, що ми будемо жати, це буде наслідок нашої недосконалості. Той, хто вірив в Бога, він має іншу реальність, яка радує його, тому що нас очікує вічність з Богом. Не тому, що ми стали краще, а тому, що ми в нього повірили. Всьому тлінню настає час. Тож ми будьмо уважні. Коли апостол Павло в іншому тексті звертався до однієї з церков, він сказав фразу дуже важливу. Я хочу її прояснити. Єфесянам 5 розділ, 8 вірш. Ви би були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла. Бог каже, я освітив вас, тепер поводьтеся відповідно до цього, бо плід світла знаходиться в всякій доброті, праведності, правді. Допевняйтеся, що приємне для Бога. Тобто це стиль життя змінений. Людина починає по-інакшому думати. Думати не те, щоб догодити собі, не те, щоб вихватити, не те, щоб забрати собі, а те, щоб, Боже, а тобі буде приємно те, що я зроблю? 14 вірш. І через це говорить, сплячий, вставай, воскресний з мертвих, і Христос освітить тебе. І ось дуже важливий текст. Отож, уважайте, поводитися обережно, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Лукаві, тобто обманюють. Знаєте, до війни в мене були плани в календарі записані, вони й досі кожен день приходять. На півроку вперед, деякі на рік вперед. Було багато планів. У вас так само. Ми планували, що ми зробимо, куди ми поїдемо, з ким ми зустрінемося. І в один день. І все змінено. Бог каже, використовуй час, бо дні лукаві. Ти не можеш надіятися на час. Ти можеш розуміти, що ти робиш. Перемога збудеться. Слово, яке написано, поглинута смерть перемогою. Перемога буде, перемога здійснена, і це істина, і це факт. І він говорить, як написано, смерть, де твоя перемога? Жало смерті, гріх. Потіха, яку приносить Бог, це не безболісність. Потіха – це тоді, коли Бог приходить в твоє життя, кладе руку на плече і каже, я з тобою поруч, все буде добре. Коли Бог потішає, ми плачемо, але знаємо, що з нами поряд той, хто нас заспокоїть. Потіха постійно пов'язана з надією, яка вище за нас. Потіха пов'язана з тим, ким є Бог. Це єдине джерело наше. І тому в останньому віршеві, я закінчую, в останньому віршеві він говорить третю річ. Смерть відкриє доступ до захованих скарбів. І він звертається уже до тих людей, які перемінилися, які сказали, слухай, ми вибираємо тебе, Боже. Ми вибираємо йти за тобою. Він каже, отож, брати мої любі, будьте міцні, непохитні, збагачуйте завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господі. Те, що ти будеш робити для Бога з Богом, воно матиме ціль не лише на цій землі, а й в вічності. Чому? Бо смерть переможена, вона не має влади. Твоє життя і моє життя закінчиться, і ми понесемо те, що ми тут робили у вічність. Смерть поглинула перемогу. І смерть капітулювала перед єдиним переможцем, перед Ісусом Христом. Смерть – безпощадний ворог, але він програв. І підсумовуючи, апостол Павло говорить, знаєте, все те, що ви будете тут робити – воно має великий плід. Тільки завдяки тому, хто є ваш Бог. Матвія в 6 розділі Христос підпорядкував, так все підкреслив. Я думаю, це гарний висновок з усього, що ми сьогодні читали. Матвія 6 розділ з 19 вірша. Каже, отож, не складайте собі скарбів на небі. Не складайте собі скарбів на землі. Де нищить їх мілі, ржа, де злодії підкупуються, викрадають скарби. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні ржа не нищить, і де злодії не підкупуються, не крадуть. Бо де скарб твій, там буде і серце твоє. Де сьогодні моє серце? Я задаю собі питання.
Де сьогодні моє серце? Що для мене є цінно, заради чого я готовий просинатися вночі і йти вперед? Заради чого я сьогодні готовий помирати для себе, тобто для своїх очікувань? Якщо це для самого себе, воно знищиться, воно пропаде. Подивишся, де воно, а його вже немає, воно розтане, як туман зранку, і його немає, його не доженеш. Але коли ми будемо сіяти з Богом, коли ми оберемо своє життя завдяки тому, що Бог зробив для нас, ми скажемо, може, це те, що буду робити. Я зможу скуштувати це в вічності. Його ніхто в мене не забере. Тому практичне застосування, друзі, що із сьогоднішнього дня, те, що ми живемо, має сенс для вічності. Що я помножую? Тобто, чи має сенс для вічності для дня після того, як я помру, те, що я роблю сьогодні? Чи є царство у виграші від мого служіння, життя, розмови по телефону, дискусії по інтернету, відкритого діалогу? Чи я просто хочу, щоб мене почули, чи просто хочу виговоритись, чи хочу дійсно допомогти людині? Сьогодні задати собі питання, яке заняття сьогодні матиме відображення вічності, скільки буквально воно коштуватиме в небесній конвертації? Як на мої плани впливає перемога Христа над смертю? Чи все ж таки, користуючись цією перемогою, я живу для себе? І останнє, не втрачай запалу і пильності. Навіть коли залишаєшся сам, не втрачай запалу жити для Бога. Бог дає нам рясний дощ. Я вірю, що це потрібно для нашого врожаю. Але, знаєте, ніхто з нас не хоче намокнути. Якщо взяти аналогію від дощу, так само і в нашому житті. Ми б хотіли виграти, але б не хотіли програвати для себе. Є та річ, в якій ми маємо програти. Ми маємо сьогодні програти для своїх планів, для життя, для себе. І тоді, знаєте, як благодатний дощ, який зійшов на землю, він принесе багато урожаю. Щось помре. Багато наших планів відімруть. Але прокинуться нові, більші, які матимуть небесну конвертацію. І це насправді матиме сенс. Хотів підбадьорити вашими цими словами вас. Мати надію на Ісуса Христа, який прийшов на землю, прожив все те життя, переміг смерть, воскрес. А що це значить? Що коли віруючі люди помирають, вони не втрачають надії. І це означає друге, що коли людина помирає, так і не примирившись з Богом, вона має дуже тяжкі наслідки. Біблія називає це пеклом. Це виклик сьогодні для життя кожної людини. Хотів би звернутися за вас до Бога, що, якщо можна, давайте піднімемось. Я хочу за кожного із вас помолитися. Коли у вас потім будуть ще особисті якісь потреби, благання, поговорити, я залишаюся тут, ми ще будемо говорити. Я думаю, що зараз і дощик прекратиться, поки ми тут це налаштуємо. Але я хочу зараз загально про вас помолитися. Звичайно, я не знаю кожного із вас потребу, але я знаю того, хто їх знає, хто бачить ваше життя кожен шаг, кожен крок, кожен порух. Бог мій, сьогодні хочу звернутися до Тебе, Всевишній, за кожного, хто знаходиться в цьому залі, за тих людей, які в онлайні дивляться нас. Господи, багато сьогодні в нас різних планів, думок, які були змінені внаслідок війни, страждання, переселення. Господи, ми сьогодні часто у відчаї, адже не знаємо, як далі рухатися, як далі жити. Але іноді, для того, щоб отримати великий плід, нам треба померти. Я вірю, що в цьому виросте і наша Україна. Ми виростемо як нація, ми зміцнемося. Ми будемо підкріпленням один для одного і для інших країн. І зможемо зробити цю небесну конвертацію на рівні держави. Але в першу чергу, Господи, я благаю за кожне серце. Благаю, щоб наша віра в Тебе зміцнилася. Щоб ми зрозуміли, що Ти переміг смерть, гріх, диявола. І це дає нам надію, що вірячи в Тебе, ми стоїмо в Твоїй перемозі.
Ми дякуємо тобі, Господь, за те, що кожен, хто вірує в тебе, не боїться помирати, адже він знає, що ти, переможець, чекаєш нас у вічності. Господи, я дякую тобі за те, що ці слова навіть можуть лякати нас, бо коли ми не в твоїй перемозі, то ми завжди в програші, наскільки б ми добрими не були. Тому допоможи нам зробити правильне рішення. Боже, я сьогодні благаю за кожного, хто знаходиться тут, за потреби. Звичайно, ми не можемо забезпечити як церква, як люди, всі фізичні, а тим більше духовні потреби. Але, Господь, хочемо, щоб ти і нас збагачував, і через нас благословляв цих людей. Господи, ти бачиш потреби кожного, які і важко сказати, можливо, емоційні, фізичні, Господь. Проведи, захисти. Сьогодні нам доводиться приймати важкі рішення. Відносно повернення назад, відносно життя, відносно побуту. Господи, дай нам твою мудрість. Ти в своєму слові обіцяв, що у кого не достачає мудрості, просіть у Бога, і він дасть просто, без докорів. Я знаю, що ти дасиш. Дай нам мудре проведення в нашому житті. Господи, опікуйся, благослови. Благослови міцним здоров'ям. Благослови сім'ями міцними. Благослови звершенням планів, думок, для того, щоб все те, що ми робимо, переносило тобі єдиному славу. За все тобі дякуємо, наш великий Бог. Амінь.